Несподіване злиття вишів. БДФУ приєднують до ЧНУ. У трьох дітей області фахівці виявили штам грипу АH1N1. Третій раунд додаткової імунізації дітей від поліоміеліту на Буковині можуть продовжити. У Чернівцях вшанували героїв Крут. Команда Чернівецького променя вже підготувала для вас основний випуск новин за п'ятницю, 29 січня. Мене звуть Марина Скінтей. Розпочинаємо новини міста. Експерименти над системою вищої освіти тривають. Буковинський державний фінансово-економічний університет приєднують до Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Таке рішення ухвалив Кабмін. Як до цього ставляться студенти та викладачі вишу, що планують реорганізувати, розповість Наталка Гатеш. Поки це ще Буковинський державний фінансово-економічний університет, однак вже незабаром на цій будівлі може з'явитись зовсім інша назва, зовсім іншого вишу. Ніхто не попередив та навіть ніхто думки не спитав, обурюються студенти Буковинського державного фінансово-економічного університету. А про те, що їхній виш приєднують до ЧНУ імені Юрія Федьковича і що є таке розпорядження Кабміну, дізналися з інтернету. З'явилося повідомлення про реорганізацію нашого університету і, відповідно, одразу щинилася, можна сказати, навіть паніка. Біля сотні студентів вчора ввечері написали, що, чи справді це правда? Чому нас не запитали? Це було найголовніше питання. Чому не запитали студентів? І попри карантин, студенти скооперувалися та прийшли до своєї альма-матер. Вони не знають, як бути далі, адже вступали у БДФУ, а диплом отримують Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Ми поступали з думкою про те, що ми поступаємо саме в фінансово-економічний університет. І якби ми хотіли поступати, вибачте мене, в ЧНУ, ми б туди поступали. Обурені, здивовані і в такому трохи шоці. Батьки ледь стримують гнів. Як півроку діти проучилися, да? І зараз, якби ми дійсно хотіли поступати в ЧНУ, ми б туди поступили. На що це робити? Це є самостійна організація, це самостійний університет. Що це? Комусь не вистачає дітей? Най собі набирають. Попри шок, студенти обговорюють свої подальші дії, переконують, без боротьби свій виш не віддадуть. Готові йти на радикальні дії. Ми не якийсь придаток, не якийсь будівлі, ми люди, які безпосередньо творимо цей вуз, ми творимо освітню систему, це ми студенти і студентство, і колектив. Ми будемо боротися, ніхто не сказав, що ми просто так перейдемо одразу ж. Вже не один студент висловив готовність вийти на страйк, бойкотувати дане рішення. Також, коли про це дізналися колеги з інших навчальних закладів, навіть з інших міст, вони сказали, що у будь-який момент готові приїхати і підтримати нас. Не лише для студентів злиття з іншим вишем стало несподіванкою. Викладачів Кабмін також поставив перед фактом. Хто думає про наших працівників університету, які теж не знати, чи вони будуть працювати, наприклад, через місяць? Хто думає про те, що 300 чоловік залишає їхніх сімей, їхніх дітей, залишається без майбутнього? Напевно, теж ніхто не думає. Нещодавно БДФУ акредитували. Комісія, яка перевіряла виш, не мала жодних претензій до його роботи, переконує ректор Володимир Прядко. І додає, те, що нині відбувається, є рейдерським захопленням приміщень Чернівецьким національним університетом. Їм не потрібні ні ми, ні я, ні наші студенти. Їм потрібне єдине – наше приміщення. Тому що там студентів мало. Вони не змогли набрати стільки, скільки набрали ми. А посприяв цьому злиттю, на думку Володимира Прядка, сам прем'єр-міністр. Це зробив наш земляк, ви знаєте, хто Яценюк підписав. Да? Чого він підписав? Передавати нас в університет, ви теж розумієте. Ну, кажуть, що вже в нього агонія. І під час цих останніх вздохів він хоче зробити щось гарне для національного університету. Під час загальних зборів студенти та викладачі проголосували проти переходу на навчання до ЧНУ. Окрім того, вони зібрали підписи проти об'єднання вишів. Водночас в університеті імені Юрія Федьковича кажуть, цьому приєднанню здивовані не менше. Чи це буде для університету добре, чи це буде погано? Ну, розумієте, в короткій перспективі це буде складно, бо бачите, яка реакція колег і так далі. Це додаткова головна біль, скажімо так. Але якщо говорити про далеку перспективу, ну то у всьому світі університети укрупнюються. Зараз є тільки
таке розпорядження Кабінету міністрів. Має бути наказ міністерства. У цьому наказі міністерства має бути це прописано, сценарій, там, порядок і так далі. Ну, почекаємо. А поки у ЧНУ чекають наказу, студенти та викладачі Буковинського державного фінансово-економічного університету вже у понеділок вийдуть на страйк. Наталя Гаташ, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь. Епідеміологічна ситуація в області залишається нестабільною. Вірус свинячого грипу виявили в 3 дітей, найменші – 1,5 року. Тим часом фахівці підтвердили смерть 9 буковинців від ускладнень через інфікування цим вірусом. Тему продовжить Ірина Шевчук. Тільки за 28 січня в стаціонари лікувально-профілактичних закладів нашої області поступило 128 хворих з ГРВІ, пневмоніями, грипом. З них цієї кількості 50 пацієнтів саме з пневмоніями, серед них 6 дітей. Станом на сьогодні в реанімаційних відділеннях знаходиться тільки одна вагітна жінка – це в реанімації обласної клінічної лікарні. Така сумна статистика нині в Чернівецькій області. Фахівці розповідають, показник захворюваності тримається на піковому рівні у всіх районах, за винятком одного. Цей тиждень перевищення епідемічних порогів більше, як в 1,5 рази, тобто більше, як на 50%, спостерігається в 9 районах області. Не перевищується епідемічний поріг тільки в Хотинському районі. Санепідеміологи попереджають, по області продовжує гуляти вірус свинячого грипу, зокрема його штам H1N1. Він викликає важкі ускладнення, у тому числі і пневмонію. У нас вже є випадки виділення H1N1 у 3 дітей. Серед них навіть є дитина 1 рік 6 місяців. Тим часом кількість померлих на Буковині через свинячий грип збільшилась. Ще на початку тижня фахівці підтвердили смерть 5 буковинців через вірус H1N1. Так його знайшли в подружжі з Сокирянщини, котра померла минулого тижня, залишивши сиротами 3 дітей. Вірусологічно підтверджено штам AH1N1 у 9 померлих. У 4 випадках дослідження ще тривають. Попри те, що рівень захворюваності серед буковинців залишається високим, фахівці відзначили – обмежувальні заходи дають результати. Захворілих дітей стало менше, і це, безумовно, є наслідком обмежувальних заходів, які запроваджувались на територіях Чернівецької області. А тому карантин у буковинських школах продовжать ще на тиждень. Однак такі обмежувальні заходи не стосуються дитячих садків лише в окремих випадках. Вірус грипу циркулює. І за умови спілкування з хворими, і надалі, і на найближчий час існуватиме небезпека поширення серед інших ГРВІ грипу і грипу, обумовленого штамом AH1N1. Епідеміологи закликають буковинців бути обачними. Якщо виявили у себе симптоми захворювання на ГРВІ чи грип, потрібно залишатися вдома та викликати лікаря. І в жодному разі не займатися самолікуванням. Ірина Шевчук, Микола Остафі, Чернівецький промінь. Третій раунд додаткової імунізації дітей від поліоміеліту можуть продовжити. Через карантин у школах декілька тисяч чернівецьких учнів поки не провакциновані. Хтось ще не встиг, а хтось відмовляється це робити принципово. Про медичне середньовіччя в Україні і міфи, які існують довкола цих щеплень, дивіться далі. Вакцинувати чи не вакцинувати від поліоміеліту своїх дітей? Таким питанням задаються деякі буковинські батьки. Щоправда, у лікарів відповідь однозначна. Інакшого способу профілактики цього захворювання немає. Декілька є хвороб, в принципі, невиліковних у 21 сторіччі. Це сказ, правець і поліоміеліт. Чернівчанка Юлія прийшла до дитячої поліклініки з дворічною донькою Варварою. Це вже наше третє щеплення проти поліо. Все пройшло нормально, тому я не боюся. Хто боїться, це справа кожної сім'ї. Ми не боїмося. Да? Варвара трохи не в настрої, але процедура не тривала. Годинку не їсти. Під час третього етапу додаткової вакцинації імунізують як тих, хто пройшов 2 попередні раунди, так і тих, хто не робив щеплення. Впродовж 5 днів у нас щеплено 5 тисяч дітей. Звичайно, цільова група більше 23 тисяч дітей від 2 місяців до 10 років. Чернівецьких школярів від 6 до 10 років через карантин масово не вакцинують, але за бажанням дітей можна привезти до поліклініки самостійно. Наталія Іванівна прийшла до кабінету щеплень з 5-річною онучкою Соломією. Це потрібно всім, значить це потрібно всім, значить лікарі знають краще, це всім діткам роблять, і вона мусить це зробити, щоб бути здоровою, так? Однак у соцмережах не всі чернівчани поділяють цю думку. Кто делает прививки во время эпидемии? Ведь после прививки иммунитет ослабевает. Вот и я об этом подумала. Какие сейчас могут быть прививки? Щеплення иммунитет стимулює будь-яке.
чи то щеплення проти грипу, чи то щеплення проти поліомієліту, проти будь-чого. Воно імунітет напружує, але воно не ослаблює. До того ж, хворим дітям такі щеплення не роблять, розповідають медики. Якщо на момент проведення щеплення проти поліомієліту, а будь-якого іншого щеплення дитина здорова, то протипоказів до проведення щеплення немає. Карантин по грипу кожна освічена і свідома людина повинна використати на те, щоб прищепити свою дитину від поліомієліту. Адже насправді дитина нікуди не ходить. Так? Тобто ми говоримо про те, що дитина дома. Французьку вакцину, яку Міністерство охорони здоров'я закупило восени минулого року, зберігають охолодженою. Ми достаємо вакцинку так, з холодильника, перевіряємо зразу індикатор, щоб він не був темніший у цього. Все, строки пригодності, по-перше, відкриваємо і вже дитинки капаємо. Відкритий флакончик на 10 доз треба використати впродовж 6 годин. Але, зважаючи на наплив дітей, він закінчується раніше, пояснюють лікарі. Це жива вакцина, яка містить три специфічних типи штаму поліовірусу. Попадаючи в організм, так, простими словами, викликає виробітку антитіл і взагалі там цілий, ну, відверто кажучи, дуже складний процес, там і буферні системи, білкові фракції імунітету, і він викликає цей імунітет без хвороби. Головне завдання триетапної вакцинації дітей – припинити циркуляцію поліовірусу в Україні. Ми повинні в короткий термін щепити максимальну кількість дітей, тобто не менше 95%, для того, щоб досягнути і створити колективний імунітет. І додають, після вакцинації дітей не потрібно ізолювати від нещеплених, і вони можуть далі ходити в садочок або до школи. Лікарі вважають побоювання людей щодо щеплень проявом медичного середньовіччя в Україні. Адже в країнах ЄС імунізацію проти поліоміеліту роблять масово. Я є лікар, в мене може бути тільки фахова думка. Так от, моя фахова думка така, що щепитися треба обов'язково. Павло Монахов, Максим Демко, Чернівецький промінь. Дивіться далі. У Чернівцях вшанували українських героїв, які полягли у битві під Крутами. Про це одразу після огляду новин від журналістів телеканалу «Чернівецький промінь». На каналі президента України Петра Порошенка у мережі YouTube з'явився відеоролик, присвячений одній із легендарних подій у боротьбі України за незалежність – бою під Крутами. У хвилинному відео міститься художня реконструкція подій 1918 року і проводяться паралелі з подіями сучасності. Цей ролик, створений волонтерами, є частиною інформаційної кампанії до 25-річчя незалежності України, інформує офіційний сайт президента України. Головною метою відео було зачепити глядача, показати йому цю історію і спонукати подумати про неї. Бій під Крутами, що на сучасній Чернігівщині, відбувся 29 січня 1918 року. У ньому брали участь з одного боку 4-тисячний підрозділ більшовицької Червоної гвардії, з іншого – загін київських курсантів і козаків вільного козацтва, що загалом нараховував близько 400 воїнів. Ми вистояли тоді, щоб ви боролися сьогодні, щоб ви боролися і перемогли. Окупаційна влада Криму повідомила про проблеми, які виникли у неї під час осіннього призову до російської армії. Про це інформує сайт проєкту «Радіо Свобода» «Крим Реалії». Серед них – неналежне медичне обстеження призовників, недостатньо результативний розшук громадян, які ухиляються від військової служби, повідомляє прес-служба окупаційної адміністрації Керчі. У повідомленні наголошується, що місцевій владі доручено виправити недоліки до весняного призову. У Криму поліція загрожує кримським татарам штрафами і переслідуваннями за ухилення від служби в армії. Влада Молдови підтримала пропозицію проведення конституційного референдуму щодо обрання президента громадянами. Про це заявив спікер молдовського парламенту Андріан Канду. За словами спікера, це може відбутися вже на перших засіданнях парламенту на майбутній сесії. Канду повідомив про це рішення лідерам протестувальників на знак компромісу, однак ті відмовилися від переговорів. Зазначимо, нині президент Молдови обирається таємним голосуванням в парламенті. Як відомо, в Кишиневі проходять протести через невдоволення опозиції тим, що парламентська коаліція більшістю голосів проголосувала за затвердження урядової програми і номінального складу нового кабінету міністрів країни на чолі з Павлом Філіпом. Мітинг реквієм пам'яті героїв Крут провели у Чернівцях. На центральній площі міста активісти вшанували героїв студентів і гімназистів, котрі у 1918 році вступили в нерівний бій з Червоною гвардією. Як згадали бійців-сучасники, дивіться далі в сюжеті. На центральній площі міста виклали свічками слово «Крути» та підняли червоно-чорний прапор. Чернівецькі активісти влаштували мітинг реквієм у пам'ять про бій під Крутами, який відбувся 29 січня 1918 року. Люди повинні пам'ятати тих героїв, які загинули тоді, молодих студентів, і повинні розуміти, що точно такі ж самі герої зараз захищають нашу незалежність.
в зоні антитерористичної операції. Цей бій тривав близько 5 годин між 4-тисячним підрозділом Червоної гвардії під проводом Михайла Муравйова та загоном із київських курсантів і козаків вільного козацтва, що загалом нараховував близько 400 вояків. Наступ ворога було зупинено і здійснено організований відступ, руйнуючи за собою колії і мости. Це надало змогу українській делегації укласти Брест-Литовський мирний договір, який врятував молоду українську державність. Коли більшовики пішли на Україну, та як не було армії, пішли тільки студенти. І зараз у нас відбувається то саме. Із-за безпечності нашої колишньої влади було знищено наше українське військо. І зараз ми переживаємо ту саму російську агресію. І слава Богу, що наше українське військо змогло мобілізуватися завдяки волонтерам. Активісти читали вірші, присвячені воїнам, які загинули під Крутами, слухали пісні. Всі учасники взяли участь у молитві за душі героїв, котрі віддали своє життя 98 років тому. Душі рабів твоїх спасе упокой. І збережи їх у блаженній житті. Олександр Докін, Роман Пилатик, Чернівецький промінь. 300 душ, 300 свіч. У Чернівцях біля пам'ятника Шевченку вшанували українських героїв, які полягли у битві під Крутами. Чернівчани запалили свічки в пам'ять про трагедію, яка відбулася 98 років тому. Сотні чернівчан зібралися на центральній площі, аби запалити свічку пам'яті про героїв Крут. Такі приклади жертовності повинні об'єднувати українців, переконана Галина Абрамюк. З'єднатися перед пам'яттю тих, хто поклав своє життя на вівтар Соборності України, пам'ятати їх, поминати і думати про те, що маємо тримати відповідь перед своїми нащадками, аби ніколи вони не сказали і не засумнівалися, що ці хлопці загинули. Під питанням, а за що? Вони загинули за Україну. Люди на площі долучилися до спільної молитви за душі полеглих під Крутами та за тих, хто поклав життя у зоні АТО. Присутні згадували історію бою, що відбувся 98 років тому. Червона армія наступає на Київ. В цей час наша армія Української Народної Республіки дуже була слабенька. Дуже була слабенька. Але на охорону нашої держави встали гімназисти. А то 70 років не можна було навіть згадувати про їхній героїзм. Радянська влада замовчувала подвиг героїв, які, захищаючи Україну, своїх рідних, полягли під Крутами, розповідає Петро Старовойт. Часи бездуховності, які панували раніше, наклали відпечаток, але ніколи не пізно робити висновки, йди шляхом праведним і перш за все шляхом захисту своєї землі. Ці факти повинні стати прикладом для нинішніх і майбутніх поколінь українців, впевнена Юлія Цуркан, яка теж прийшла вшанувати хлопців, котрі загинули під Крутами. Для нас пам'ять про героїв Крут є дуже важливою, оскільки раніше це замовчувалося, раніше взагалі не озвучувалося. Це приклад тієї жертовності, який повинен бути в серці кожного свідомого українця. Одразу ж після акції «300 душ, 300 свіч» Всеукраїнське об'єднання «Свобода» організувало смолоскипний марш, і чернівчани пройшли з факелами центром міста в честь пам'яті про події сторічної давності. Олександр Докін, Максим Демко, Чернівецький промінь. Поки це всі новини, зараз коротко про найголовніше. Несподіване злиття вишів. БДФУ приєднують до ЧНУ. У 3 дітей області фахівці виявили штам грипу AH1N1. Третій раунд додаткової імунізації дітей від поліоміеліту на Буковині можуть продовжити. У Чернівцях вшанували героїв Крут. За декілька хвилин розпочнеться програма «Чернівці сьогодні». З гостями студії будемо говорити про приєднання БДФУ до ЧНУ. Залишайтеся з нами.